О 10-й ранку на дорозі в напрямку Умані у селищі Смоліне шахтарі Новокостянтинівської та Смолінської шахт ходять пішохідним переходом. Це вже третій день, це на цьому тижні, але ж ми почали ще з прошлого, ще з минулого тижня. Найголовніше наша вимога – це щоб наше підприємство працювало без перебоїв, щоб нам виплачували зарплату. Кожні 15 хвилин пропускають 10 машин. Учасник акції Павло Шульгін розповідає, чергують на дорозі цілодобово. На сьогоднішній день, я сам після ночної зміни тільки оце приїхав, значить, ми приїжджаємо на шахту, ми розписалися, отримали лампи, перевділися в рубу, але ми сидимо на поверхні. Тобто в забої в шахту ніхто не спускається. Щоб нам виплатили повну заборгованість по заробітній платі і виділили із держави підтримку грошей, щоб ми продовжували працювати далі. За акцією слідкують поліцейські. Жодного порушення громадського порядку ми не бачили. Скільки людей рахували? Ні, не рахували. Ми не можемо коментувати ці ситуації. Водій Валерій Шевченко каже, їде з Кропивницького в село Шляхове за деревиною. Тут стоїть годину. Бастує шахта, вроді би. Повинні страдати всі водителі, виходить. Та йдуть в Кабмін, в Київ їдуть, там бастують. Причому тут люди, причому тут роботяги? Всі так же само все паряться на жарі, як і вони. По пів на 12 дня працівники Інгульської шахти перекривають дорогу Кропивницький-Кривий Ріг-Запоріжжя у селі Покровське Кропивницького району. За підрахунками знімальної групи, на пішохідний перехід вийшли 25 шахтарів. Учасник акції Віктор Вовк каже, за червень йому виплатили 2,5 тисячі гривень зарплати, заборгували 8. Як це можна прожити на це? Комунальні послуги заплатити і сім'ю прокормити. Як це можна? І нас просто, я бачу, що не чують і ігнорують. Участь в акції бере дружина шахтаря Марина Кушнір. Дуже важко жити в боргах, не виплачують заробітну плату. По комунальних платежі теж все в долгах, позичаємо, скажімо так, тому що немає де взяти гроші. Стоїмо, надіємося на краще, що щось зміниться. Співорганізатор акції Дмитро Бондарєв каже, перекривають дорогу у селі Покровське від учора з 8-ї вечора. Вимагають повністю виплатити заробітну плату за червень. Наразі отримали частину – 24 мільйони гривень. Залишилося ще приблизно 72 мільйона гривень. Навіть кошти, які надійшли на підприємство, їх знову поділили. Тобто якийсь відсоток віддали на роботу підприємства, якийсь відсоток віддали на роботу людям. Тут робітники обурилися і висловлюють своє невдоволення акцією протесту вже на дорозі. Так протестувальники пропускають машини кожні 15 хвилин. Хлопці пропускають по 5-7 машин, дивлячись, якщо це фури, то 5 машин, якщо це легкових, то 7 машин. Також пропускають небезпечні грузи, пропускають з дітьми, хворих. Водій вантажівки Микола Журавльов розповідає, не може проїхати годину. Я вважаю, що люди роблять правильно, але треба не на дорозі стояти, а у Київ їхати до їхнього міністра і там з нього спитати, де гроші поділися. А не простих роботяг, як ми, змушувати чекати на такі спеці. Контролюють рух машин та слідкують за акцією поліцейські. На сьогоднішній день порушень публічного порядку не відбувається. На пішохідному переході шахтарі переходять постійно, тобто вони не зупиняються. Транспорт пропускають з періодичністю 15 хвилин. Кабінет міністрів сьогодні виділив 393 мільйона гривень для погашення зарплатного боргу перед працівниками державних шахт. Коли шахтарям повністю виплатять зарплату за червень, керівник Інгульської шахти не знає. Є наработаний концентрат, тобто його в ближайшее время за нього прийдуть деньги. Я поки не розумію, коли деньги. Нам кажуть, що деньги поступлять в ближайшее время. Коли вони будуть, ми поки не розуміємо. За словами співорганізатора акції Дмитра Бондарєва, шахтарі перекриватимуть дороги, поки їм повністю не виплатять зарплату. Олександр Сметанко, Олена Жикалова, Руслан Фошка, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.